Гучний міжнародний тріумф із черкаським відгуком. Одразу двоє вихованців школи МАВ допомагають збірній України оформити срібло чемпіонату світу з баскетболу 3x3 у Пекіні. Йдеться про наших Івана Ткаченка та Микиту Руслова, інформує сайт клубу. У плей-офі змагань національна команда U23 провела три матчі проти Аргентини, Нідерландів та Росії. Останнім чинним чемпіоном наші хлопці поступилися у фінальній грі. Ближче до середини поєдинку Росія збільшила відрив і в підсумку завершила гру достроково 21-11. Другий рік поспіль завоювавши золото чемпіонату світу з баскетболу 3x3. А українська збірна фінішує зі срібними медалями головних змагань планети. Із 11 командних очок у вирішальному матчі черкащани оформлюють 6. Левова частина у заліку Івана Ткаченка – це 4 потрапляння за гру.